Вітаємо вас, шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ. Ми сьогодні будемо продовжувати розмови про сталий розвиток Сумської області. Шановне товариство, на території Сумської області проживають люди багатьох національностей. Не хотілося би говорити про національні меншини, щось у цьому є таке принизливе. Будемо говорити про людей різних національностей. Вони відіграють доволі таки вже значну роль у соціально-економічному житті Сумщини. Ось ми сьогодні вирішили розпочати таку тривалу розмову про ці національності і вирішили почати з ромської національності, з людей ромської національності, які проживають на території Сумської області. Сьогодні ми будемо говорити з головою громадської організації «Ромське національне об'єднання» Миколою Миколаївичем Москальовим. Добрий день, Микола Миколаївич. Доброго дня. Микола Миколаївич, скажіть, будь ласка, декілька слів про ромську національність на Сумщині. Коли з'явилася, де проживає і що собою являє? Декілька слів. Ну, ромська громада з'явилася на Сумщині, як стала громада така. Це десь з середини 50-х років, за часів ще Радянського Союзу, коли був указ про те, що роми не повинні кочувати, а повинні жити осіло. От з тих років роми осіли на Сумщині і почали більш так от стало жити на Сумщині. Микола Миколаївич, вони проживають у Сумах, ми знаємо, найбільше їх у так званій в районі Баранівки, да? Так. Але на території Сумської області вони також є, да? Так. Знаєте, в нашому місті найбільше таке проживання громади компактно, це на Баранівці. Але також живуть і на Роменській, Добровільна, і по всьому місту. Але найбільше компактніша громада – це на Баранівці. А на території Сумської області, в районах, містах Сумської області? В Сумській області це і в Конотопі проживають роми, це і Ахтирка, це Білопілля, це Лебедин. Ну, майже в всіх, можна сказати, таких районних містах живуть роми. І в селищах, і в селах теж живуть роми. Микола Миколаївич, одним із темою нашої розмови є проєкт за підтримки Міжнародного фонду відродження. Ця авторитетна організація надала підтримку вашій громадській організації щодо посилення правових спроможностей ромів. Називається проєкт «Сім ромських адвокатів». І ми тут вивчили зміст проєктної діяльності, ми знаємо, що сім ромських адвокатів – це молоді люди, консультанти, які будуть спочатку підготовлені досвідченими менторами. Ми знаємо, що ви вже провели семінар, нараду у межах проєкту. І ось вони будуть надавати людям ромської національності можливості щодо здобуття освіти, доступу до медичних послуг, оформлення прав власності на землю, на майно і відносин з права охоронними органами та організації соціальних виплат. Ось яке значення має цей проєкт у житті ромської громади, на ваш погляд? Ну, ви знаєте, для нас це має, для нас це важливо дуже, тому що є багато ромів, у яких є свої проблеми, які не вирішені роками і з різних причин. І причини різні, і то, можливо, хтось не довіряє, хтось не знає. От. А так у нас будуть свої ромська молодь, якій довіряє кожен ром, які будуть допомагати їм вирішувати свої проблеми. Микола Миколаївич, от я не знаю, чи не здається вам, що ось такий сегрегований, локальний спосіб життя ромів. Ну, за це, до речі, вони і цікаві. І нам цікаві, що ось вони інші, у них своя культура, у них свої звичаї, в тому числі своє звичаєве право. Але з іншого боку, ось такий спосіб життя, окремий, локальний, сегрегований, він зіграв у злий жарт з національністю. Виходить так, що земля у багатьох не оформлена, майно не оформлено, проблеми з відносин
з правоохоронними органами, проблеми доступу до медичних освітніх послуг, проблеми у оформленні соціальних виплат. Вам не здається, що ось така локальність і сегрегованість, вона зашкоджує розвитку ромської громади? Ну, знаєте, я б не сказав би про якусь сегрегацію, я може якось вони більш закриті, роми. От. А про сегрегацію ні, тому що вони живуть поміж українцями і іншими національностями. Дітки ходять до школи, скажімо, навчаються з українськими дітками. А те, що таке, скажімо, ну, відношення до, там, до документів, до такого всього, ви знаєте, це, мабуть, більш історичне, тому що раніше у ромів не було ні документів, ні паспортів, нічого. Перше питання, якщо ром зустрічає рома, це чий ти, з якого ти роду? І якщо він сказав, з якого він роду, чий, це все про все говорить. Все. Ніяких бумаг, ніяких цього не потрібно. Тому це таке, я скажу вам, зараз це нагальне питання. Багатьох ромів, скажімо, не оформлені ні маєтки, ні земля, живуть десятками років, але з цим потрібно наводити порядок. Микола Миколаївич, давайте слово надамо Павлу Садовому. Це адвокат і учасник проєкту «Сім ромських адвокатів». Ми були на вашій семінарі на Раді. До речі, така дуже змістовна, така виробнича нарада щодо діяльності. Давайте послухаємо, що говорить Павло Садовий з приводу проблем ромів. Давайте. Я можу сказати про те, що сьогодні цією програмою Фонду відродження передбачено цілий ряд заходів, які передбачають визначення права власності на нерухоме майно, земельні ділянки, а також інші питання, пов'язані з реєстрацією цих прав на нерухоме майно та земельні ділянки. Та визначення порядку оформлення цих прав. При їх бажанні ми будемо всіляко допомагати представникам ромської меншини для узаконення їх законних прав. Це має дуже важливе значення, так як з 2004 року обов'язковою являється реєстрація прав на нерухоме майно та земельні ділянки, а якщо не являється власником земельної ділянки особа, то вона не має права вести будь-яке господарство на цій земельній ділянці. Микола Миколаївич, зараз ви маєте змогу ось в ефірі звернутися до представників ромської громади всієї Сумщини. Якщо попередній проєкт він розповсюджувався на місто Суми, то це стосується Сумської області в цілому. Чим вони можуть скористатися, які вони свої проблеми можуть вирішити у межах цього проєкту? Ну, перш за все, я хотів би звернутися до наших ромів. Нехай вони своїми проблемами звертаються до нас. У нас є такі можливості, яким ми зможемо допомогти їм, починаючи з соціальних, правових і інших проблем. Будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді з вами спілкуватися і допомогти вам. Ну, я би уточнив, що звертатися люди можуть у Фейсбуці сторінка громадська організація «Ромське національне об'єднання». Ну, я так думаю, наскільки мені відомо, вас усі знають у Сумській області, так, всі так. Роми. Просто ми так артикулюємо зараз цю проблематику. Микола Миколаївич, я знаю, що є одна знакова фігура в історії ромів. Це Борис Іванович Багадушка, директор школи номер 5 міста Суми, депутат Сумської міської ради, людина, яка багато зробила для ромських громад. Громади, і яка, я знаю, вона пишається, що діти ромів навчаються у цій школі. Давайте послухаємо, що він каже ось про цю, про навчальну проблематику, тим більше, що це стосується проєкту «Сім ромських адвокатів». Давайте. Я вважаю, в першу чергу, це залучення їх до навчання. Тому що, як правило, у них ніколи не було мотивації до навчання, не було перспективи в житті такої, щоб навчання допомагало. На сьогодні життя дуже здорово міняється. Значить, зараз роми пішли до школи, вони вже, батьки, шукають мотивацію для дітей, намагаються своїх дітей
готувати до школи, готувати в школі і готувати до вступу до навчальних закладів. Тому, я думаю, ця проблематика, з цього почалась їхня, скажімо, рух вперед. Це нормальний підхід. Той потенціал, який вони мали свого часу, коли вони не навчались, коли вони ходили по світу, шукали своє щастя, скажімо, значить, це було ну, скажімо, організоване людство, яке жило своїм життям, не стосуючись до соціуму, до спілкування до людей. А зараз, зрозуміло, вони розуміють те, що їм потрібно вже йти до людей, на роботу, шукати своє щастя вже в суспільстві. І, зрозуміло, вже їм становиться це цікавим. І багато хто з батьків і лідерів ромів, розуміючи це, знову таки ведуть дітей, знову намагаються дати їм освіту, вивести в життя таким шляхом. Микола Миколаївич, тут ось з приводу того, що говорить Борис Іванович, з приводу необхідності ось цієї початкової освіти, як початку серйозного шляху ділової людини ромської національності, що б ви сказали? Ну, для нас це має, мабуть, визначне питання. Питання освіти для нас визначне, тому що, ну, от дивіться, дітки ходять до школи. Наші дітки ходять до школи. Зараз дуже багато молоді, які добувають собі професію в професійно-технічних училищах. Молодь ромська, яка навчається в коледжах. Молодь, яка зараз навчається в Сумському державному університеті. Це дуже радує. Це, знаєте, це та молодь, яка буде тим прошарком інтелігенції, яка тягне за собою, скажімо, увесь потяг. Микола Миколаївич, ось з приводу освіти ромів, все ж таки, ну, відомо, що не всі діти полюбляють, скажімо так, ходити в школу. От, і якось упереджено ставляться до освіти. Зараз ось я знаю, що за підтримки Міжнародного фонду відродження ви вже реалізували один проєкт. От, після реалізації цього проєкту ситуація змінилася на краще? Змінилася і дуже змінилася. Тому що, знаєте, приходять вже мами, татусі, які подивились на ту молодь, яка працювала з нами в проєкті. Їм це дуже сподобалось. Починають з нами спілкуватися, їм ставиш, так би мовити, приклад. Дивіться, яка молодь прекрасна в нас є. Давайте виховуйте своїх діток також. Розумієте? Так що зараз це змінилось кардинально. Микола Миколаївич, у нас передача «Точка росту», вона присвячена соціально-економічним проблемам розвитку Сумської області. І наш постійний експерт, керівник громадської організації «Фонд регіональних досліджень» Валерій Борзунов, він висловлює таку думку про те, що ознакою демократичності України є те, наскільки нам вдається забезпечити сталий розвиток людей різних національностей і різних ментальностей. Ось давайте зараз подивимося на ромів, як на їх спроможності саме у соціально-економічному розвитку. Давайте подивимося на них як на працівників, як на трударів, як на людей, які можуть нести ось користь саме у цьому напрямку і Сумській громаді, і іншим громадам Сумської області. Як би ви охарактеризували ромську національність ось з такої точки зору? Оскільки, ну, невідомо, що існують певні соціальні стереотипи про те, що, ну, роми не полюбляють працювати, але я ось коли вивчав цей матеріал і готувався до цієї передачі, я побачив, що це дійсно є стереотип, що це працелюбні люди, які мотивовані на конструктивну працю. Ну, ось дивіться, у нас є роми, які займаються там ремеслом, є кузнеці, є люди, які прекрасні скотарі, вони витримують худобу. Є скотарі, які не тільки у своєму хазяйстві витримують там
а є, які працюють фахово. Розумієте, вони працюють за договорами у великих фірмах, агрофірмах, де беруть в оренду велику рогатовську худобу і, там, і по 300, по 500 голов, їм довіряють, тому що їх знають. От. Це дійсно фахівці з цього питання. Так що я думаю, що роми навпаки принесли б дуже багато доброго і хорошого не тільки для себе, а й для всього суспільства сумського. Ну, ми з вами обговорювали цю ідею. Я думаю, що вона настільки важлива та цікава, хоча її складно реалізувати, що можна її зараз виголосити і в ефірі авторитетного телеканалу АТВ. Ось роми проживають на Баранівці компактно. Так, у них є земельні ділянки, у них є певне майно. І там можна утворити кооперативи, там можна організувати такий кластер, як ми його називаємо, який би приносив прибуток, де можна було б утворювати підприємства з високою додатковою вартістю і, в принципі, динамічно забезпечити динамічний розвиток ромської національності ось там, як і по іншим ромським громадам на території Сумської області. Питання до вас таке. Наскільки оцей проект за підтримки Фонду відродження буде сприяти тому, що ось ми зможемо зайнятися цією діяльністю. Ось не те, що не зрозуміло, чия хата, не зрозуміло, чия це земля, наскільки вона зашкоджує безпосередньо господарські діяльності? Ну, бачите, якщо у людини не оформлена земля, чи не оформлений маєток, будівля, те, про що ми думали, про утворення, скажімо, там, чи кооператива, чи ще чогось, ця проблема не дає змоги такої, розумієте? Коли ми вирішимо це питання, тоді буде змога вирішити питання кооперативів, працевлаштування. Це те, що дасть людям заробляти, жити і розвивати свій район. Ну, звичайно, тим більше треба мати на увазі про те, в якій зараз у цілому економіка України стане знаходиться, правильно? Так, яка зараз ситуація із робочими місцями і на підприємствах, які є у нас в Сумах, і в якому вони стані, всім також відомо. Тож, ось такий кооперативний рух знизу, який не потребує, в принципі, особливих капіталовкладень, тільки потребує грамотного змістовного бізнес-плану, розробки і, в принципі, діяльність. Ось на такі види діяльності можна звернути увагу, і ми дійсно бачимо причинно-наслідковий зв'язок діяльності у межах проєкту «Сім ромських адвокатів» за підтримки Міжнародного фонду відродження та цієї діяльності. І ми бажаємо успіху вам у цій діяльності. І прошу останні декілька слів, що ви можете побажати команді проєкту, всієї ромській громаді, ну і взагалі сказати з приводу всього виголошеного сьогодні. Ну, перш за все, хочеться побажати команді, знаєте, того, щоб ми максимум зусиль приложили до цього. І це буде те, що ми особисто, кожен з нас, щось зробив для представників своєї національності, для ромів Сумщини і для того суспільства, поміж де ми живемо. Дякую, Микола Миколаєвич. Шановне товариство, сьогодні в ефірі науково-популярної передачі «Точка росту», в ефірі телеканалу АТВ у присутності голови громадської організації «Ромське національне об'єднання» Миколи Москальова ми говорили про ромську національність, яка проживає на території Сумської області, про можливості цієї національності та про перспективи реалізації проєкту за підтримки Міжнародного фонду відродження «Сім ромських адвокатів». Ми сподіваємося, що вам з нами було цікаво. Ми звертаємося до представників інших національностей. Якщо у вас є бажання висвітлити свої ідеї, які стосуються соціально-економічного розвитку Сумщини, ми радо будемо з вами співпрацювати. До побачення.